шукати. У нас є команда, яка стоїть поза це. Вони поза поза. Дівчат привітати заступаючим святом з 8 березня, тому що наші поки що його не відмінили, наші мужя там у Києві хочуть відмінити таке свято. Та для нас це чоловіки свято. Я слово надаю головному судді Тарасю Володимиру Касатіну. Будь ласка. Шановні учасники, вітаю вас черговою спартакіадою. І оголошую регламент змагань. Першими починаємо спортивного залі змагання з волейболу. Перша гра Тарасівська, ЗОШ Євелинівська. І наступний тиждень Викопанівська, ЗОШ, ЗОШ 4. По групам ви все знали. Ні, це не секунду. Волейбол без критерії грає. А друга гра? Друга гра. З волейболом. Друга гра Фрилівка, Викопанів, настольний теніс Маячка, Ен Маячка. Баскетбол за скільки минут дай? Сім. Сім хвилин. Чотири. Оголошення, буфет на другому поверсі. Є вода, бутерброди, нічого немає. Саня! Oh!